Ходиш до школи своєї другої до Мівки, зустрічаєшся із своєю шкільною родиною. Маленька Марійка вправно рахує і читає. Найбільше мріє відвідувати школу і гратися з друзями. Утім, нині вона навчається тільки вдома. Дитині всього 8, однак більшість свого маленького життя вона провела у лікарняних палатах. Дівчинка народилася з рідкісним синдромом каудальної регресії. Простіше кажучи, це недорозвиток нижніх кінцівок, каже її мама. І через цю недугу виникли інші важкі захворювання. Ми зробили ряд операцій, вже 12 операцій ми зробили. Ми робили в Охмадиті операції і в інституті Шалімова в місті Києві. Ми робили на атрезію ануса 4 операції, косолапість, вивих бедра, пластину титанову ставили, на мочовий пузир робили операції. Та численні операції не допомогли вилікувати Марійку. Сьогодні їй діагностовано 5-ту стадію хронічної ниркової недостатності. Єдина надія на порятунок – трансплантація нирки. Очікувати донора часу немає, тож мама готова віддати свою нирку, аби лиш врятувати донечку. Провести операцію беруться в Національному інституті хірургії і трансплантології імені Шалімова. Там уже чекають на родину Гегедош. Але пані Іванна виховує дитину одна. Окрім цього, має ще 2 синів. Коштів на операцію самотужки знайти жінка не в змозі. Я дуже хочу звернутися до всіх людей, щоб помогли врятувати мою донечку. Хто чи може, хто молитвою, хто грошима. Я дуже хочу, щоб моя дитина була здорова. Я дуже благаю вас про допомогу. Я дуже хочу, щоб вона була здорова, така, як і всі. Дуже вас прошу, хто чи може, допоможіть нам. Кожна гривня наблизить Марійку до шансу на одужання та повноцінне життя. Мама звертається до всіх небайдужих і щиро благає про допомогу. Тож відгукніться і дайте маленькій шанс на щасливе дитинство.